того 18 жовтня затримали щонайменше понад 230 людей. Переважна більшість була затримана саме в столиці Білорусі. Під час недільних протестів там відбулися сутички. Співробітники правоохоронних органів кілька разів стріляли в повітря гумовими кулями. Проте учасники протесту кидали в них каміння. Про це повідомляють у правоохоронних органах Білорусі. Так, ну що ж, згадували ми з Володимиром Фесенком і ініціативу президента щодо референдумів. Зараз будемо продовжувати цю тему. Отже, затягнули, бо ретельно готували. Так, народний депутат від «Слуги народу» Олександр Качура прокоментував роботу над законопроєктом про референдум. В інтерв'ю Радіо Свободі він розповів, найбільш дискусійне питання в документі – право скасовувати закони за підсумками волевиявлення. Каже, через це не раз сварилися в профільному комітеті. Качура переконаний, за проєкт закону однозначно проголосують у парламенті. Прогнозується, може статися ще до кінця року. Нині в документ вносять зміни перед другим читанням, згідно із зауваженнями Венеційської комісії. Законопроєкта про всеукраїнський референдум Зеленський вніс до Ради в червні. Так, якщо українці захочуть організувати волевиявлення, доведеться зібрати щонайменше 3 мільйони підписів на більшості території України. Також президент передбачив можливість електронного голосування. Виносити на референдум можна лише 4 змістові блоки. Щодо змін до 3 розділів Конституції, де йдеться про загальні засади, вибори, саме волевиявлення і правосуддя. Також дозволять розглянути питання загальнодержавного значення, зміни території України та втрати чинності закону. Натомість опитувати українців щодо податків, бюджету та амністії не планують. На зв'язку з нами Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Геннадій, вітаємо вас, раді бачити, доброго здоров'я зачима. Доброго ранку. Давайте розберемося з часових проміжків. Дійсно затягують, бо ретельно готують? Чи, можливо, може не назбиратися голосів, аби підтримати відповідного законопроєкта? Адже, здавалося б, якщо це, мені здається, зараз боюсь помилитися, можливо, підправити, він у Верховній Раді є як невідкладний, ось ця ініціатива президентська, але натомість її відтерміновують. Чому саме так? Дійсно, досконало працюють чи розуміють, що не матиме підтримки і буде провальним? Прошу. Знаєте, по такого роду ключовим законопроектам в комітетах завжди дуже складно ведеться робота, і вона скоріше емоційна, аніж раціональна. Там я по іншим проектам закону відслуховував навіть повні засідання комітетів, там дуже часто дискусія досить емоційною є, тому що мова йде про, одні наполягають на тому, що одні міжнародні партнери рекомендували оце, і тому це потрібно імплементувати. Інші стверджують про те, що це там порушить систему нашого законодавства, ну і такого плану речі. Тобто мова йде про те, що окремі народні обранці по окремим положенням проекту закону наполягають, але в цілому цей проект закону бачать мало, тому що закон про референдум, про народовладдя через всеукраїнський референдум, він містить 150 сторінок, і цей текст, він має бути в системних зв'язках повністю. І коли кожен народний обранець намагається втулити туди, грубо кажучи, певне положення, яке не узгоджується з абсолютною іншою системою цих норм, це викликає проблеми і доводиться, по суті, переробляти всю систему під певну окрему позицію. Тому ця проблема системна, насправді, і, на жаль, це не єдиний проект закону, який визначений президентом як невідкладний, який лежить вже фактично рік в стінах Верховної Ради України. Так, а якщо говорити безпосередньо про пункти, які передбачає поки що, так, цей законопроєкт, ми будемо, якщо його проголосують, то вже тоді бачити, в якій формі, але ось момент щодо можливості так виносити на референдум скасування законів. На вашу думку, наскільки взагалом є доречним ось цей пункт? Адже, здавалося б, якщо ми, українці, український народ, делегували свої повноваження тим чи іншим депутатам, аби вони безпосередньо нас представляли і ухвалювали закони для суспільства, то потім виносити на референдум, щоб скасовувати, ну, якось трішки дивна ситуація. Можливо, ні, можливо, тут є і доречність. Поясніть.
Ну, дивіться, якщо мова йде про пряме народовладдя, то воно, власне, якщо воно є обов'язковим, якщо референдум є вирішальним, а не консультативним, то він, власне, має полягати в більшості випадків у прийнятті законів. А прийняття закону означатиме зміну в законодавчій базі, доповнення її або виключення звідти певних положень. Тому скасування закону – це є дійсно повноваженням Верховної Ради України в тому числі. Але знову, ми делегували наше право, але тоді виходить так, що якщо ми делегували його повністю і невідворотно, ми взагалі не маємо права на референдум. Тому що право, якщо прийшло повною мірою, то тоді що від нас питати? До речі, і насправді є рішення Конституційного суду України, який наш народ вже позбавив права приймати Конституцію в межах референдуму. Коли скасовував попередній закон, який діяв там певний час, однак не був реалізований. На мою думку, це також певним чином обмеження принципу народного суверенітету, оскільки в нас єдиним джерелом влади є народ, то і він має мати вирішальне слово щодо абсолютної більшості питань, крім тих, які прямо заборонені сьогодні в Конституції. Це бюджет, податки і амністія. Так. А на вашу думку, які реальні перспективи все-таки розгляду? Тому що різні є часові такі проміжки щодо ухвалення цього закону. Десь можна натрапити на інформацію, що до нового року, власне, вже будуть вирішуватися з цим. Ось ми з паном Фесенком спілкувалися. Теж він згадував про референдум, але говорив, що саме це опитування Зеленського, воно є такою репетицією референдуму. А ось сам процес і механізм, і процедура референдуму, наскільки вона є реальною в найближчій перспективі? Адже ми бачимо, що перше читання, власне, є, а далі ось, як то кажуть, ламаються списи в комітетах. Ну, дивіться, в нас протягом майже 30 років нашої незалежності ми більший час прожили із наявним законом про всеукраїнський референдум. Добрі вони були чи погані, однак, принаймні, ми можемо точно сказати, що вони жодного разу не використовувалися. Ми не пам'ятаємо після затвердження акту проголошення незалежності будь-якого референдуму, який би був результативним з точки зору змін до нашого законодавства. Mm-hmm. Тому прогнозувати певний строк, коли, відповідно, буде прийнятий закон, ну, складно, можливо, це буде і в цьому році, я цього не виключаю. А от коли він буде реалізований на практиці реально, на мою думку, це більш складне питання, і шансів цього надзвичайно небагато, тому що ми мали вже практику, коли референдум був проти, по суті, інтересів діючої влади, він блокувався в тому числі через суди або в інший спосіб. І процедура є надзвичайно складною. І є багато можливостей для того, щоб ігнорувати, по суті, навіть народну ініціативу. Хоча, от насправді, в діючому проєкті закону там по судам ніби питання вирішено, однак, знову-таки, процедура настільки складна, що шансів, що ми відкриємо якби цю можливість для нашого народу, на мою думку, ближчим часом принаймні дуже мало. Ось ви дуже ключову річ зараз згадали щодо можливості безпосередньої реалізації так референдуму на практиці, в житті, так про сам механізм. А чи дійсно, навіть якщо буде народна ініціатива, можна буде провести референдум? То просто складається таке враження, що нібито президент, президентська команда нам кажуть: ось, будь ласка, ми прихильники, умовно кажучи, по-хорошому лобісти народовладдя, але наскільки це народовладдя, даруйте, народу буде доступним, ось питання. Ну, це насправді не проблема Зеленського. Він, наприклад, як обіцяв, прийняв закон про імпічмент. Але не в його владі навіть зробити, навіть якщо б він 100 разів би забажав, спростити цю процедуру таким чином, щоб вона була реальна. Закон він прийняв, як обіцяв, але враховуючи положення Конституції драконівські, його реалізувати абсолютно неможливо. Тут приблизно та сама ситуація, хоча і Конституція не передбачає там значних обмежень, крім питань, які ми зазначили вище. Але враховуючи просто от спосіб діяльності нашої політичної системи, це дійсно абсолютно складно. Якщо мова буде йти лише про, ну, знаєте, якби затвердження певного рішення, яке вже досягло рівня консенсусу в політичній системі максимального, тоді, щоб поставити, умовно кажучи, останню печатку, ну, якщо мова буде йти передусім про перший, третій, 13 розділи Конституції України, про зміни до них, тоді, можливо, за наявності консенсусу його колись проведуть.
А якщо мова буде йти про певні спірні питання, які не досягають згоди в нашому суспільстві, ну от уявіть собі, ми приймаємо закон певний, який, припустимо, розділяє українське суспільство 55 на 45. Угу. От наскільки доцільно можливо проводити такий референдум і наскільки буде потім можливо імплементувати його результати в життя, коли половина населення України буде проти відповідних положень. В нас немає такої традиції, коли в західних країнах там перемога відбувається 51 на 49, і все. 49% визнає результат. Дуже класно сказали, так? Ось цієї традиції не сформовано. Тоді що може відбуватися, так? Ось якщо цікавий ви приклад наводите, так? Частина суспільства левого, так? За, а хтось проти. І тоді результати референдуму, до речі, ті ж, хто проти, можуть потім ініціювати повторний референдум, так? Адже саме така можливість теж поки що прописана і є в цьому законопроєкті. Ну, саме так, і повторний референдум це буде не найбільш радикальним засобом боротьби з результатами того референдуму. Тому нам потрібно виховувати в собі з дитячого віку от певні ці традиції досягнення консенсусу. В нас цього нема. Відповідно, це потрібно змалечку розуміти, що таке консенсус, яким чином приймаються колективні легітимні рішення. У нас, на жаль, дуже часто відбувається за принципом переможець забирає все, і він переможеного ставить в пригноблене становище. Mm-hmm. І тому з цієї позиції переможений завжди упирається від імплементації таких рішень. Тому, на жаль, ми багато в чому топчемося на місці, оскільки не можемо прийняти рішення, яке б задовольнило таку частину суспільства, яка б була вирішальною, яка б дала можливість в життя втілити відповідні норми. Плюс, знову таки, якщо більш-менш складні проекти закону, ну, уявіть собі, ми виносимо, наприклад, на розгляд, на референдум, відповідно, проект закону про щось там на 100 сторінок. Хто його прочитає, хто його усвідомить. Це абсолютно неможливо, коли ми бачимо, що в Верховній Раді вони той самий закон про референдум вже понад рік мучають і ніяк не можуть досягнути консенсусу певного. І дискусія не обертається навколо реальної проблематики і змісту, тому що насправді весь пакет законів про народовладдя, він був готовий ще до того, як ця Верховна Рада була обрана. Це я точно знаю. Так, почули, Геннадію. Ну що ж, будемо дивитися, стежити за тим, як розгортатимуться події довкола цього законопроєкту і його подальшої долі. Вам дякуємо за коментар. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку. Небагато залишається часу на обговорення цієї